Як і обіцяли, до нашої студії вже завітала гостя. Ви її добре знаєте, це наша постійна гостя. Так, це Світлана Милобенська, майстриня з пісочної анімації. Але сьогодні будемо говорити не про досягнення її вихованців, а про її досягнення, адже має нагороду зі Словаччини. Що це за конкурс? Розпитаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, як наважилися? Ви вже навчаєте дітей. Як наважилися самі взяти участь у конкурсі? Ну, хочу сказати, що мені приємно, коли мої діти здобувають високі нагороди, коли їх запрошують на сцену, коли оголошують, що ось така учениця отримала найвищі там премію в конкурсі талантів. І для них я маю теж бути зразком. Зрозуміло, що я на високому рівні порівняно з ними, що я їх навчаю, вони навчаться малювати так, як я спробувала, їх там трішечки підкоректовуємо. Ось, але ну, треба і вчителю теж спробувати свої таланти, свої можливості. І ось так я наважилася, запланувала це ще в 2019 році. В жовтні місяці я вже знала, що я буду їхати на конкурс саме на Різдво, саме на свята. Як готувалися і чи потрібно було прийти, я не знаю, якийсь там певне, як кажуть, відбірний конкурс, можливо? Кастинг, так. Ні, не було. Просто подача заявки, так як зазвичай на конкурси талантів ти подаєш свою заявку. Єдине, що ти вказуєш, в якій віковій категорії ти будеш приймати участь. І якщо це професіонали, то ти так і вказуєш – професіонал. Для того, щоб журі розуміло, що вони не будуть тебе разом з дітьми там, чи з талантами, які тільки-тільки відкриваються, а так як це вже ви викладач, да? Ну, тобто ти вже в зовсім іншій категорії, в зовсім вищій номінації. Ні, номінація – це декоративно-прикладне мистецтво, а вікова категорія – це от те, що там вчителі, зірки. Що це за конкурс? Це міжнародний конкурс, це європейський якийсь конкурс? Чому це міжнародний проходить конкурс? Словаччині? Я зрозуміла. Організатори є Україна. Організатори є «Зірка», це громадська організація, яка організовує таланти, організовує конкурси талантів для по всій Європі і в Україні теж. І ось вони кожну країну обирають на певний період. Да? Ну, тобто, якщо це Словаччина, то це обов'язково зима, для того, щоб люди могли ще й насолодитися природою, надихнутися. То це більше український конкурс, але на території іншої країни. Так, але учасники були не з України тільки, а й з Словаччини, і з Білорусі. Це ж міжнародний конкурс. Все ж таки, це міжнародний конкурс, тому що приймають участь у ньому країни з Європи, будемо так говорити. Країни Європи приймають в ньому участь. Єдине, що Словаччина виступила такою гостеприємною країною, яка і учасником була конкурсу, і яка зробила нам прекрасний чудовий вечір, щоб познайомити саме з своєю країною, своїми традиціями народними, з талантами, будемо так говорити. Вони показали найкраще, що це може бути, це народне мистецтво. Так, це спів, танець, костюми, вечір такий приємний був, для того, щоб люди змогли все ж таки і взнати про країну хоч щось, і мати якісь певні уже погляди на це. Попрацювати і відпочити. Попрацювати, відпочити і ще й отримати насолоду і нові знайомства. І хочу сказати, що це велика можливість для і не тільки для дітей, як відкриття талантів, так, а й для викладачів, тому що ми знайомимося з керівниками інших країн, груп, да, з митцями, обмінюємо досвід. Так, звичайно. І наскільки це і нам дає таку підтримку. І все ж таки ми презентуємо Україну і Вінницю. Да, будемо так говорити, що з України приїхало мало учасників, в основному діти. Їм простіше, да? Тому що викладачі підготували, батьки, всі, група підтримки, вони їдуть впевнені в тому, що все буде добре, а коли ти сама їдеш, звісно, трошечки складно. Хто ваші були суперники, такі дорослі категорії? Дорослі категорії. І які види мистецтва вони показували? Вони показували
народне мистецтво, тобто це музика, спів, це були словаки, це доросла група. Ось і досить потужно. Вони, до речі, теж отримали в своїй номінації гран-прі. Ось в них була величезна потужна програма. Це народний ансамбль пісні, танцю саме з того міста, в якому ми були, Лучки. І досить, ну, мене вразило, будемо так говорити. Я ще не бачила такого. Взагалі про Словаччину дуже мало знала, будемо так говорити, окрім того, що це невеличка країна, наша сусідка, що дуже близько, і що Братислава – це центрове місто, і все. Більше, єдине, що жодного міста-мільйонника немає. Дійсно така камерна країна, яка зберегла свої народні традиції, яка цим щиро ділиться і яка ділиться своїм спокоєм, миром і злагодою. Я хочу сказати, наскільки вразило мене те, що дуже спокійно і хоча вони раді дуже туристам, да? Але все ж вони не змінюють свій образ життя, да? Свій ритм. Вони не підлаштовуються під туристів, під той от драйв, коли туристи поспішають вічно, все встигнути, тут сфотографуватись, тут перебігти, тут поїсти. Це ні, ми нічого не змінюємо. Якщо магазини закриваються в 10-й ранку, значить в 10-й ранку вони закриваються. Все, з 7 до 10 працювали, 10 зачинилися, не купили ви печівку, не купили. Не встигли. Да. Ну, це, будемо сказати так, це і впливає на туристів, це і впливає на нашу культуру, на те, що ти маєш поважати. Да? Схожість бачили, от вони показували свої народні танці, да. Так? Вони схожість бачили з нашими культурами України і Словаччина? Звичайно, так. Да. Хочу сказати, що мало того, я й розписи знаходила, такі ж, як і Петриківські, да, десь біля школи, газончики були гарненько розфарбовані, і здається, що ти навіть і не переїжджала нікуди. І ще що сподобалося, що зрозуміла мова. Якщо ми повільно розмовляємо, вони нас розуміють, і якщо вони повільно розмовляють, все зрозуміло. Дуже, дуже класно, буду так казати, дуже класно. Ще хто був з учасників? З учасників було дуже багато діток. З інших країн? З інших країн. Дорослих? З дорослих нікого не було. Це лише ви і Словаки? І Словаки, так. Да. Все решта дітки? Да. Так. У нас є відео, давайте подивимося, як ви виступали на сцені, ви нам розкажете, що зображує? Прокоментуєте. Mm-hmm. Ну, хочу сказати, що підготовка тривала досить довго. Я відеоролик готувала 2 місяці. І його старалася показати декілька, ну, обкатати, будемо так говорити, для того, щоб зрозуміти, де треба підправити, де підкоректувати трішечки, як це виглядає збоку. Музику, до речі, дуже складно. В цей раз мені було складно шукати, тому що ролик в мене вже в голові, я вже знала, який буде сценарій, що, яка за чим буде картинка. А от музику я знайшла в останній момент, це як саме до різдвяних свят, до Різдва католицького, група Pentatonix випустила, переспівала відомий твір ось про народження Ісуса Христа, і він мене вразив, тому що там чудове поєднання голосів людських і прекрасний текст музики. І він якраз ляг мені на мою історію про різдвяна казка. Так. Дуже класно вийшло. Які були критерії оцінювання? Тобто, можливо, я не знаю, в якийсь певний час вам потрібно було вкластися, да. Так? Тобто, що було ось тим? Ну, якщо ти професіонал, то ти маєш не ну, тобто, якщо я дітям дозволяю показувати своє відео до 7 хвилин, тобто від 5 до 7 хвилин, то професіонали мають право тільки на максимум 4 хвилини. Ну, тобто тобі треба було розказати повноцінну історію, вкластися, тому що немає такої величезної пісні, да, в 5 хвилин. Все ж таки це музика, яка нарізається, це все ж таки робота звукорежисера, монтується для того, щоб все було там гармонійно. Ось, а тут треба було встигнути в музику. І в мене, до речі, не вистачало півхвилини.
Я не знаю, ну там буквально трішечки. І ось мені здалося, що треба його додати. Да? От я кілька раз репетирувала, кілька раз презентувала це своє відео. І мені не вистачало часу, я додавила, а вже коли зібрала всі свої сили, то на конкурсі я встигла, мені навіть не потрібно було тих кілька секунд, яких мені не вистачало. Але це не завадило вам отримати найвищу нагороду? Скажіть, так, будь ласка, був якийсь грошовий, можливо, ні, приз? Ні, мені досить того, що я презентувала прекрасну Вінницю і презентувала, я вам хочу сказати, наскільки здивовано було. Люди не бачили. Якщо українці в Україні, по всій країні знають про мистецтво пісочної анімації, то там це було вперше. Вони ніколи навіть не бачили по телебаченню. Буду вам так пісочної анімації, так. І коли я виходила на сцену, залишались там кілька секунд, і звукорежисери намагалися мені вручити мікрофони і не розуміли, чому я його не беру. Перший раз я кажу, ні, мені не потрібно. Вони такі, думають, може вона передумає, може вона не хоче тримати. Мені там перед самим виходом. Ще раз я кажу, ні, а що ж ви будете робити? Я кажу, мені не потрібен мікрофон. Ви заносите пісок. Я так зрозуміла, що ви свою апаратуру везли самі. Там вам не забезпечували ні світло, ні стіл, у вас все своє? Все своє було, окрім екрану. Екран, так, екран був на сцені. Спасибі, що не треба було вести екран. Я уявляю, бачу, який для них був сюрприз. Пані Світлана. Вінничанка, так, приїжджає з України. З великими чумами. Щось має показувати. І для чогось їй потрібен екран. Да. Для чогось пісок. Що це має бути? І потрібно і музика, і світло, і стіл. Так. Ви здивували. Це було, хочу сказати, подякувати організаторам конкурсу. Вони запитали, вам зручно першою виступати? Взагалі-то, коли ти перше виступаєш, це зручно, тому що ти маєш час налаштувати апаратуру, да? Винести її на сцену, налаштувати попередню. І от тільки відкривається конкурс, і ти раз виступила, і все хорошо, забрала апаратуру, все чудово. Ось, вони кажуть, да, ви будете першою. Я думаю, перший раз мені там ніхто нічого не заперечив, сказав, все як ви скажете. Вже сам починається фестиваль, мені кажуть, ви не зараз виступаєте, ви трішечки пізніше. Трішечки пізніше це була ізюмінка, вишенька на торті в кінці. Ви в кінці виступали все ж таки? Все ж таки це був подарунок такий від України для словацької сторони, для того, щоб люди, які приймали участь в самому конкурсі, могли спуститися з сцени і насолодитися ось цим номером. І тому що це для них був подарунок, будемо так говорити. Організатори просто кажуть, дійсно, вони дуже чекали, вони вже знають наших діток. Ми не вперше приймаємо участь в їхніх конкурсах в різних країнах. І в Болгарії ми приймали, і в Угорщині, і в Будапешті, і в Польщі. А це вперше ми привезли вживу їм. Ось, вперше в Словаччину я приїхала з столом і з таким прекрасним чудовим. А так ви передавали онлайн, онлайн так? Да. Скидали відео діток. Я думаю, що це буде не остання ваша поїздка в Словаччину. Я думаю, що ви завоювали там публіку і обов'язково приїдете туди з дітками. Чи можливо поділитись з нами іншими планами? Хочу сказати, по-перше, я дуже багато з Білорусі було зацікавленості, і викладачі кажуть, у нас такого немає. У нас немає школ, які готують діток. Тобто у нас вже є перша сходинка до співпраці. Ми зараз обговорюємо, як це буде відбуватися, як ми будемо навчати викладачів, як я буду навчати викладачів, як ми будемо обмінюватися досвідом. І все ж таки вони хочуть відкрити в себе в студію в Білорусі. Спробувати. І в нас в суботу день народження нашого центру пісочного мистецтва. Нас вітаємо. Да. Нам 8 років. І ми готуємося просто як до дня народження. Всі разом.
Дуже приємно, що ви через пісок популяризуєте Україну, популяризуєте Вінницю, популяризуєте українську пісню, українські традиції не лише на теренах України, а й і за межами в Європі, в наших північних сусідах, так, в Білорусі. І подаєте постійно заявки онлайн, тепер їздите. Дякуємо вам за це і те, що ви навчаєте наших дітей любові до мистецтва і до всього українського. Дякуємо вам. Дякую.